Обіцянки влади щодо ринку землі дуже скептично сприймають в опозиції. Кажуть, ризики завеликі, а тому протести аграріїв зрозумілі. Ось як цю тему, а також підсумки третього пленарного тижня Нової Ради прокоментував Юрій Бойко. Як можна таке чутливе питання розробляти відокремлено від людей? І люди бояться, що буде просто продаж землі через афілійовані особи і іноземцям, і справедливо це бояться. Таке питання, треба мораторій на рік, розробити закони відкрито, показати, як буде захист фермерів, захист тих, хто працює на землі. Один факт, який проведу. В бюджеті наступний рік закладена державна підтримка на кредити для викуп землі для фермерів 4,4 мільярда. Це ніщо. Це означає, що люди просто сам на сам залишаться проти крупних монополій транснаціональних, які обладають значно більшими фінансовими ресурсами і просто можуть скупити землю, а вони залишаться без землі. Ті, хто працює, їх сьогодні 100 тисяч. 100 тисяч фермерів, які працюють на землі і є роботодавцями в селах. Тому вони правильно протестують, і ми будемо протестувати. Ми ніколи не допустимо, щоб без референдуму, без обговорення приймались такі важливі рішення, які стосуються селян. Те, що ми побачили, от у мене таке стійке дежавю. Якщо б в ложі уряду змінити обличчя, скажімо, сидів би Гройсман прем'єр або прем'єр Яценюк, то от сьогодні такий же самий бюджет вноситься, як бюджети попередніх років. Ми вивчили пропозиції, які надаються. Ми бачимо, що знов-таки це бюджет, який консервує ситуацію з тарифами, зменшує соціальні виплати на дітей, на сиріт, на інваліда, на всіх тих, хто повинен мати підтримку від держави. Консервує ситуацію з збільшенням пенсій, немає збільшення пенсій. Водночас залишається на тому ж рівні фінансування старих силових структур і збільшується ще фінансування нових. Якщо ми збираємося йти до миру, то відповідним чином військовий бюджет не повинен збільшуватись, а він збільшується. Він вже 10% від загальнонаціонального бюджету. І ми, подивившись на все це сьогодні, готуємо альтернативний бюджет до бюджетного комітету, і цей бюджет буде внесений, він буде враховувати зменшення тарифів, відповідним чином ліквідацію енергетичної бідності і підтримку тих верств населення, які потребують від держави. Ми вже зрозуміли, як працює монобільшість. Першим іде локомотивом якийсь привабливий для суспільства законопроект. Ну, накшал там зняття недоторканності, там ліквідація там кількості депутатів, щось таке, що подобається людям. А далі йде 10-15 лобістських законопроектів або законопроектів, які адмініструють Верховну Раду і дають можливість створити таку слухняну більшість, і які практично не мають жодного сенсу для людей. Тому я оцінюю дуже погано. Я бачу, що закони, які чекають люди там, про зменшення тарифів, про вписання заборгованості, причому особливо це важливо перед опалювальним сезоном, вони залишаються без розгляду. Я сподіваюся, що буде виконане рішення наради при спікеру, коли було прийнято рішення, що будуть прийняти, вноситься в зал закони від опозиційних фракцій. Якщо ні, будемо протестувати.